Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Запрошую вас поглянути на філософські уявлення та вчення Юрія Драгобича. Юрій Драгобич, він же Юрій Котермак, жив у 1450-1494 роках. Народився у місті Драгобич, освіту отримав у найбільших на той час гуманітарних вузах Європи. Доктор філософії та медицини, професор Юрій Драгобич добре знав природничі науки, займав посаду ректора в Болонському університеті. Найбільш відомі його праці – «Прогностична оцінка поточного» 1483 року, «Трактат про сонячне затемнення» 20 липня 1478 року, «Трактат з шести розділів про сонячне затемнення» 1490 року. Онтологічні погляди Драгобича полягали в тому, обґрунтуванні положення про те, що оточуючий світ існує незалежно від волі Бога. Події, що відбуваються на землі, виникають внаслідок взаємодії космічних тіл. Гносеологічні уявлення Юрія Драгобича проникнути вірою у можливість людини без Божого откровення пізнавати світ. Методологічні переконання Юрія Драгобича пройняті впевненістю, що шляхи, форми, методи та засоби пізнавальної і практичної діяльності мають ґрунтуватися на пізнанні законів світу та природи. Проблема людини є ключовою темою наукових розвиток Юрія Драгобича. Найбільше його хвилювала доля людини, яка здатна спиратися на знання, пізнавати природу, користуватися нею в своїх цілях. Доля людини залежить від природних сил. Проблеми суспільства у поглядах Юрія Драгобича – це насамперед доля народу, яка детермінується не волею Всевишнього, а взаємодією космічних сил, географічним середовищем. Суспільством керують закони неба та зірки. Аксіологічні уявлення Юрія Драгобича фокусуються у тому, що найвищою цінністю у світі є людина та її розум. Про аксіологічні позиції Юрія Драгобича фокусуються у тому, що найвищою цінністю у світі є людина та її розум. Праксіологічні уявлення Юрія Драгобича зводяться до того, щоб пізнавати природу, використовувати її в своїх цілях. Зробимо коротенькі висновки із повідомлення про Юрія Драгобича. Перше. Філософські погляди, уявлення та вчення Юрія Драгобича
було виключно атеїстичним. Він проголошував, що світ існує незалежно від волі Бога. Взаємодія космічних сил, космічних тіл є джерелом і причиною предметів, явищ і процесів на Землі. Другий висновок. Юрій Драгович глибоко вірив у людські сили пізнавати оточуючий світ. Третій висновок. Шляхи, принципи, форми, методи та засоби пізнавальної та практичної діяльності мають ґрунтуватися на пізнанні законів світу, природи та суспільства. Четверте. Людина за Драговичем має природне походження. Доля людини залежить від природних сил. П'ятий висновок. Суспільне життя, доля народу детермінується взаємодією космічних сил, літосферним, гідросферним, атмосферним та біологічним середовищем, законами неба та зірок, а не волею Всевишнього. Шостий висновок. Вищою цінністю у світі за Драговичем є людина та її розум. Нарешті, сьомий висновок. Юрій Драгович вбачав мету життя людини у пізнанні природи та її використання у розв'язанні своїх проблем.